дивіться, це фантастична подія, фестиваль соціального, ну, я його називаю театр, фестиваль соціального театру, розумієте? І... Будь ласка, спочатку, да, щоб без руки, добре, добрий день. Це фантастична подія, ми знаходимося на фестивалі соціального театру, нас запросила Ірина Гарець, драматургиня, наша коліжанка, фантастична людина, яка не тільки класно пише класні п'єси, але й опікується театром сучасного діалогу. Вона є художнім керівником театру сучасного діалогу і підіймає драматургічне життя і театральне життя в Полтаві. От ми, мабуть, вона нас запросила з паном Юрієм Мацарським, моїм побратимом, військовослужбовцем і хорошим другом. Запросила в якості представників спільного проєкту ТРО «Медіа» та театру драматургів, який називається «Театр ветеранів». Ми молодий проєкт, ми придумали його навесні цього року і вчимо ветеранів писати класні п'єси про те, що їх хвилює, про те, що вони пережили, про те, про що вони думають і що з ними сталося, або про їхні мрії, фантазії та сподівання. Якась п'єса вже завершена, так, щоб її можна було вже поставити? Ви знаєте, ну, фактично так. Тобто з 12-13 п'єс, які вже написані, більш-менш в такому робочому стані, який можна показувати режисерам стороннім, ну, дві третини з цих п'єс вже можна показувати. Там є п'єси, які комусь це важче дається, тобто в нас ніякої такої уравніловки нема, але всі п'єси будуть в межах вересня доведені до такого вже робочого стану. Ну, знаєте, ну, по-перше, Ірина Гарець їздила на так, ну, от вона долучена, вона їздила на лекції, читала лекції, займалася, читала, робила індивідуальні консультації, проводила і досі залишається нашим великим другом цього проєкту. І ми з нею радимось, і дух Полтави для нас дуже важливий. От пан Юрій Мацарський, який є невід'ємною складовою проєкту, в нього мати з Полтави, він також, бачите, ми про це думаємо, говоримо, фотографуємось біля пам'ятників полтавським драматургам, і це наш такий дуже приємний вояж.